Майже 97% жителів Криму, які взяли участь у так званому референдумі, підтримали приєднання півострова до Росії як суб'єкта федерації. Про це заявив Михайло Малишев, голова комісії з проведення цього опитування. Активність на незаконному референдумі, якого не визнають Україна та світ, нібито склала майже 83%. Подробиці розпитаємо у Руслана Сміщука, наш кореспондент зараз працює у Криму. Руслане, вітаю. Які останні новини і яка реакція на референдум? Вітаю, Анна. Хочу сказати, що реакція дуже різна. Так, проросійські налаштовані жителі автономії, не чекаючи надходження офіційних результатів голосування, почали святкувати. В Сімферополі та у Севастополі відбулося декілька багаточисленних мітингів, концертів. Проте тисячі людей на території Криму не визнають результатів незаконного референдуму. І вже почала поступати реакція із-за кордону, так у США, у странах Західної Європи, у провідних странах Азії референдум, цей незаконний референдум, також не визнають. І в самому Криму вже пролунало декілька досить гучних заяв, про них трохи пізніше. А зараз пропоную послухати доповідь Михайла Малишева, це голова комісії з проведення так званого референдуму, і дізнатися точні цифри. Так, общее количество участников общекрымского референдума, принявших участие в голосовании, 1 274 096 человек, что составляет, соответственно, 83,10%. Количество голосов участников общекрымского референдума, поданных в поддержку вопроса общекрымского референдума «Вы за воссоединение с Россией на правах субъекта Российской Федерации», составляет 1 233 002 человека, что в процентном отношении 96,77%. Количество голосов участников общекрымского референдума, поданных в поддержку вопроса общекрымского референдума «Вы за восстановление действия Конституции Республики Крым 1992 года и за статус Крыма как части Украины», соответственно, 31 997 человек, что составляет в процентном отношении 2,51%. И, наконец, количество бюллетеней для голосования на общекрымском референдуме, признанных недействительным, 9097, что составляет в процентном отношении 0,72%. Ну і після оприлюднення цих даних на території Криму пролунало декілька гучних заяв. Так, депутати Верховної Ради Криму пообіцяли розформувати всі військові частини на території Криму, власність націоналізувати, власність цих військових частин націоналізувати. А щодо особового складу, щодо військових, то вони можуть або покинути територію півострова, або залишитися жити тут. А також депутати заявили, що з 30 березня Крим переходить на московський час. Ну і ще досить багато гучних заяв, про них ви дізнаєтеся з нашого випуску. Ми ж продовжуємо слідкувати за перебігом подій. Студія. Дякую. Це був Руслан Сміщук. Він відстежує ситуацію на півострові.